стояли біля червоного корпусу університету, і сьогодні тут вручають дипломи, я так зрозуміла. Ні? А де? Ви розповідайте. На виставковому центрі. А на виставковому центрі. Ви сюди приїхали. А який ви факультет? Фізичний. Ну, які у вас відчуття? Трохи сумно, трохи радісно. Так. Все вкупі, я думаю. А це ви отримали які дипломи? Магістра. Магістра вже. Червоні. Хтось цікавиться, то червоні. А сумно чому? Ну тому що це все закінчилось, це великий етап в житті. Кожна людина. 6 років вже позаду. Тобто, закінчилась школа, все змінилось сильно. Перед нами дорога відкрита. Так, чергові змінилися, чекаєш. Великі. Ну а які плани на майбутнє? Кожного свої. Ну ви будете фізикою займатися? Більшість буде. Більшість буде займатися. І де ви збираєтеся займатися фізикою? Це ж все ж таки фундаментальна наука така. У всьому світі, в тому числі в Києві. Ті, хто збирається займатися фізикою, в основному куди сидять за кордон. Ну деякі тут лишаються. Половина групи тут, половина виїжджають. Так завжди. А за кордон куди? Які країни? Там дуже багато в Германії їздить. Німеччина. Німеччина. Mm-hmm. Нічого, йому можна. Нічого. Ну, а тут де? В Академії наук десь, чи... Близько. Чинимо на факультеті, там. Хтось... Аспірантура. Хтось в аспірантуру збирається, так? Хтось вже працює там на Samsung і таке інше. Хто де? Тобто всі абсолютно по-різному. Дехто тут працює. О, а це дівчинка зараз в Японії буде. Так. Ну розкажіть, а чому так? Тому що хочу займатися наукою в Україні, трошки важко цим займатися. В інших країнах є більше можливостей. Чому Японія? Тому що більше полюбляю, більше цю культуру. А японську мову знаєте? Знаю, але не на високому рівні, на базовому. Навчання буде англійською мовою. Ну так я вам хочу сказати, що якщо у нас, у наших студентів фізичного факультету університету такі перспективи, то у нашої України є майбутнє, мабуть. А... Ми є майбутнє. Хотілося б, щоб нам не потрібно було виїжджати за кордон для того, щоб займатися наукою, щоб були усі можливості тут займатися наукою. В принципі, наукою можна займатися, але ти не можеш займатися так, щоб жити життям, щоб їздити за кордон і свою сім'ю утримувати. Наприклад, чоловіку дуже важко. Ну добре, це вже такі соціальні аспекти. Ні, так я вам хочу сказати, що соціальні аспекти, вони дуже важливі, тому що людині все ж таки потрібно їсти і утримувати сім'ї. Але деякі спеціально залишаються для того, щоб саме добре було жити не там десь за бугром, а щоб також тут в Україні створювати гарне життя та в Україні було добре жити. Були нормальне виробництво, сучасне виробництво, яке може конкурувати, яке спроможне конкурувати з Європою, з Азією, то деякі залишаються саме тут спеціальності. Ну, таким ентузіастом, як Боля, треба пам'ятник ставити. Ні, ну добре, що такі ентузіасти є. Якщо б їх було більше, то, мабуть, нас... Якщо ще дівчина, то вона ще може залишитися, вважаю. А якщо чоловік хоче займатися наукою, він в нашій країні низька заробітна плата наукових співробітників, нижче 2000 гривень. Тому чоловіку забезпечити сім'ю неможливо. З хорошими. Я хочу сказати, що у нас дуже гарна освіта, і якщо є бажання, то ти можеш стати дуже висококваліфікованим фахівцем у своїй галузі. І ось я коли спілкувався, наприклад, з хлопцями з МФТІ, ГІМО, там, із, наприклад, там, з Америки, з Німеччини, то я відчуваю себе на голову вищим за них в професіональному плані. База дуже гарна, але реалізувати себе ми не можемо в Україні. Багато хто їздить за кордон для того, щоб заробити гроші і повернутися сюди. Ну, ті, хто такі патріоти. А багато людей там так і залишаються, кажучи, що у нас немає майбутнього. Але ми надіємося на краще. І якщо б у нас була погана база, то нас би туди не брали. Казали, що ви не дотягуєте до рівня. Так. А ми там відстоюємо, там як наш завкафедри розповідав, що збирають їхніх студентів і кажуть, ти вмієш брати інтеграли, а ну покажи, покажи. І всі збираються і дивляться так, чи ми вміємо. Я вам дуже вдячна. Хай щастить вам, на все добре.